Традиційно у Гвіздецькій зоні розвивається туризм. Саме у Старогвіздецькій школі цьогоріч провели першість у цьому виді спорту. Слід зазначити, що для цього у навчальному закладі є спеціально облаштований спортзал. Судять, такі змагання відомі спортсмени-туристи. Знімальна група нашого телеканалу їздила, щоб побачити, як долають перешкоди коломийські школярі. Ці змагання є традиційними у спортсменів Коломийщини. Вагомі результати на обласній арені. Юнаки та дівчата не раз ставали переможцями різних туристичних турнірів. Вони представляють область і на всеукраїнському рівні. Про це говорила начальник відділу освіти райдержадміністрації Марія Болидзюк. В Коломийському районі є 42 гуртки туристського спрямування. Вони розміщені, географія їх по всьому району, майже в кожній школі району є туристичний гурточок, у якому займається як мінімум 15-20 дітей, а деколи і 30, і 50. Всі вони зайняті туризмом, адже туризм – це вид спорту, це здоров'я дітей. Прийшов на турніри легенда туристичної галузі Прикарпаття Михайло Бальцій. Він виховав не одну плеяду переможців. Ветеран прискіпливо спостерігав за перебігом першості. Змагання ж того дня проводилися у зв'язках, тобто попарно. Учасники першості розповідають, що заняття у туристичних гуртках їм до вподоби. Їдеш на змагання, багато нового бачиш ще. Можеш якось подорожувати. Я маю перший розряд з спортивного туризму. Був на Орку, ще походи. Спортзал у Старогвіздецькій школі спеціально обладнаний для туристичних перегонів. Того дня вже вкотре не було рівних командам Гвіздецької та Старогвіздецької шкіл. Саме ці команди представлятимуть Коломийщину на обласних турнірах. А всі учасники першості отримали призи від голови райдержадміністрації Михайла Негрича. І старого гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».